Автобусний маршрут Чернівці-Севастополь так і не відновили. Але в Крим, столиці Буковини, можна потрапити прямим рейсом до Сімферополя. Водії автобусів кажуть, що дорога до півострові наразі спокійна, хоч на блокпостах перевіряють вантаж та переглядають документи. Нині багато бажаючих потрапити в Крим немає, але квитки, кажуть диспетчери, на Чернівецькому центральному автовокзалі все ж замовляють. У нас відновився автобус Чернівці-Сімферополь до самого Сімферополя. Якщо ще неділю тому назад вони їздили тільки до Херсона, то з вчорашнього дня вже приїхали кримські теж перевізники і їдуть вже до Сімферополя. Вчорашній автобус, що виїхав на Сімферополь, вже доїжджає до самого Сімферополя. А Севастополь поки що не відновлюють рух. І наскільки воно буде затягнуто, коли вже буде відновляти, ми не можемо сказати. А так, сьогодні продано 5 чоловік уже прямі до Сімферополя і троє до Херсона вже люди беруть квиточки. Ну, ми сподіваємося, що стабілізується це все і що все має бути добре. Як захід з півднем має бути разом.